Ще раз рада вітати вас, любі діти, дорогі педагоги, батьки. Сьогодні у нас відбувається захід Андріївські вечорниці. Але, на жаль, у нашій країні йде війна. Тому у разі повітряної тривоги ми зупиняємо захід і всі йдемо в укриття. По завершенню повітряної тривоги повертаємося назад в актовий зал. Домовились? Дякую. Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточок землі, солов'їна пісня. Ти прекрасна, але найбільше твоє багатство. Народ, Україна, рідна країна, золота, чарівна сторона. Скільки ніжних і лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою любов до рідного краю. З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий, працьовитий народ. Наша Україна славиться традиційними святами і обрядами. Кожен, хто не чер своєю душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу. У глибину століть сягає наша історія. На жаль, зараз в нашій Україні точиться ніким не оголошена жорстока війна. Сьогодні ми хочемо висловити слова щирої подяки нашим захисникам. Вони захищають не лише наш народ і кордони. Вони стоять на захисті мови, культури, історії. Захищають все те, що робить нас українцями. А ми маємо берегти, пам'ятати, передавати нащадкам наші традиції, самобутні звичаї, мелодійні пісні і фантастичні народні казки. За стародавньою християнською легендою, апостол Андрій Первозваний провідував християнство в Царгороді, на побережжі Чорного моря та околицях Києва. В староукраїнському літописі, що датується 13 століттям, знаходимо такий переказ. Андрій навчався у Синопі, коли прийшов до Корсуня, побачив, що з Корсуня близько до Дніпрового гирла, і пішов у Дніпрове гирло, і тіль поплив гору Дніпром, став під горами на його березі. Вставши вранці, сказав до учнів, що були з ним: «Чи ви бачите ці гори? На цих горах засяє ласка Божа, і буде великий город, і Бог збудує багато церков». І вийшов на ці гори, поблагословив учнів своїх і поставив хрест. І, помолившись Богові, зійшов із цієї гори, де опісля був Київ, і поплив у гору Дніпро. Таким чином, як переповідає переказ, апостол Андрій першим приніс християнську віру в Київ. Там на честь святого Андрія Первозваного і з'явилося свято. Отож, сьогодні ми з вами через призму сучасності поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді. Сьогодні ми зібралися на великі Андріївські вечорниці. Вечір напередодні свята Андрія вважається чарівним, а ніч – доленосною. Цієї ночі кожен хотів знати, яка доля чекає його наступного року. Було багато поробочих ворожінь, але ще більше було, звичайно, дівочих. Ці ворожіння добрі, вони не несуть у собі нічого лихого, ніяких наговорів, ніяких чар. Вони чисті, адже люди у природи просять кращої долі і прагнуть дізнатися, що чекає їх у майбутньому. Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальна ніч. Це була ота єдина ніч протягом року, коли дозволялися різні поробочі витівки та жарти. Отож, сьогодні, любі глядачі, для вас усе найкраще – жарти та розваги наших предків, стародавні звичаї. Повернемося в минуле і уявімо таку картину. Тихе українське село, вечоріє. Запрошую вас на Андріївські вечорниці! Де ж це мої дівчатинка запарилися? Чи з того їх немає?
що в вашій хаті будуть вечорниці. Добрий вечір, дітенько Солоху. Добрий вечір, дівчатенька. Я на вас уже давно чекаю. А з чим це ви нас, тітенько Солоху, сьогодні зустрічаєте? Ой, а я знаю! Це вишневі гілочки! Ми на них ворожити будемо! Сьогодні вечір, у який мають дізнатися всі ваші надії. Хочете дізнатися свою долю? Хочемо! Отож, цілки з вишні ми поставимо і на них все загадаємо. Як розпустяться листочки, заміж вийде чия з дочка. Мерщі гілочки беріть і за мною говоріть. Ух-ух-ух, тікай з хати злий дух. Ух-ух-ух, хай тут буде добрий дух. Злий дух уступися, святий Андрію заступися. Дай Боже вишні зацвітати, а мені долі чекати. Воду гілочки поставте, до Різдва тепер чекайте. Дівчата, нам потрібно ще вареників налікувати, бо скоро хлопці зайдуть. Отож, дівчатенька, допомагайте мені вареники і пилоту виробляти. Ось наліпимо варенички та запросимо до нас гості хлопчиків гарнесеньких, щоб вони разом із нами андріївські вечорниці пісні скричали. Ой, люблю слухати, як наші дівчатенька співають. У мене аж серце завмирає. А заспівайте на нам, дівчатенька. Давайте заведемо, несе Галя воду. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї бако, як бар він нагнеться. А за неї бако, як бар він нагнеться. Галюш моя, Галю, дай води напеться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, той піди напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Сталися барвінку, буду поливати. Вернися, Іванко, буду шанувати. Вернися, Іванко, буду шанувати. Скільки не стилився, ти не поливала. Скільки не вертався, ти не шанувала. Скільки не вертався, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться. А за неї Ванко, як бар він нагнеться. А за неї Ванко, як бар він нагнеться. Ой, дівчата, дівчата, та ж сьогодні ми усе дізнаємось. Ну що, дізнаємось? Ой, які ж вони тямущі. Та ж сьогодні святий Андрій нам розкаже, котра, коли та й куди заміж вийде. А й справді, цікаво. Дівчата, а я щойно сестрою ворожила. Я? Що? А ось як піймали у коряднику півня і курку, зв'язали їх хвости, а щоб не кричали, накрили їх решітом. Бачимо, мовчать, то ми їх випустили. У мене курка перша перетягнула, то буду верховодити над чоловіком. А у сестри перша півень, то чоловік верховодить. Вона не хоче вирятує, то й зі мною не пішла. Дівчатенька мої, а хочете дізнатися, як виглядатиме ваш суджений? Хочу!
бачимо. Для цього ворожіння наберемо святої водиці і запалимо свічку. Як вашого судженого буде звати? Хочемо! Колись в українських селах дівчата виходили на перехрестя і запитували у першого зустрічного чоловіка: «Дядьку, дядьку, як вас звуть?» Коли чоловік відповідав, дівчина вже знала, як зватимуть її долю. То що, ми, мабуть, на вулицю не підемо, у наших гостей запитаємо. Ой, на мою плюгайка! Скажіть, будь ласка, як вас звати? А мого буде звати Богдан. Скажіть, будь ласка. А мого буде звати Сергій. І мене запитаю. Як вас звати? А твого буде суджено звати Максим. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Матвій. І мене ще запитаю. Скажіть, будь ласка. Як вас звати? Твого буде Артем. А для нашої господині буде? Рома. Ой, дівчаточка, як ми вже зараз посиділися, то вони самі до танці просяться. А в нашого шоба зеленая шоба, дівки гуля. Я поклала у скриньку кілька дрібничок.
підтягуйте те, що вам доля підкаже. Мені так легше. Вийдеш заміж за лікаря. А мені шматок паперу. Чоловік твій точно буде вчителем чи офіс-менеджером. А мені олівець. Вийдеш заміж за художника. А мені стрічка. Не чекати тобі цього року на пару. Ой, а мені шматок дерева. Чоловік твій буде столяром. А мені люстерко. Втрапить тобі гарненьке ледащо. А мені гроші. Вийдеш заміж за банкіра. Будеш багато грошей мати. А мені хустинка. Цього року вийдеш заміж. Щирі вітання. Небом у саду там соло. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Ой, милий мій, а я ж твоя, зійшла вечірня зоря. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч. Весна йде, красу несе. А тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса? А на очах бринить сльоза, чому розплетена коса? А на очах бринить сльоза, коса моя розплетена, її подружка розплела. А на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. А на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Люди мої, а хочете знати, звідки жениха чекати? Хочемо! Для цього вам потрібно кинути чобіток через тин і подивитись, куди вказують носочки. Звідси і жених. Хто буде першим? Я перша хочу. Чобітку мій новенький, теплий, теплий, гарненький. Вкажи носочком дорогу, хто посланий мені від Бога. Далеко впав. Я у чуже село піду. А я кину аж під хмару. Хай розшукує мою пару. Мій показав на хату Івана. А ти, пади та не розбийся. І з вулицями розберися. І минувши вуличку Івана, вкажи на вулицю Степана. О, що він якраз на вулиці Степана впав. Ріяш, чекай.
А мій показав дорогу до Києва. Іду в Київ заміж. Я прийду. А мій показав дорогу до Львову. Поїду заміж у Львів. Ой, і я ще зв'язу. Ой, зовсім близько впав. В нашому селі заміж вийду. Нема чобіто що робити. У мене валянки підшиті. Кину просто на маня, нехай Толю доганять. О, добре чую, пап, аби всі гудись не пропав. Ой, а я, напевне, доворожилася. Може, й послед додому піду. Хто забрав мій чобіт? О, відразу наречений об'явився. Прошу віддати, а то в магазин. Може, ще й доти? Те, що я сама вмію. Бач, заміж песа збираю. А чому ж то нас ніхто не кличе? Ходіть, ворожити будемо. Добрий вечір, добрий вечір. А я думала, ви чорники вже без парубків будуть. Що ж ми вас зачекалися? Добрий вечір вам, господи. А то дівчата сова не дадуть сказати. Нашого товариства побільшало. А ще сьогодні ніч надзвичайна. Ніч парубицького права, знаєте? Так, знаємо. Сьогодні у нас багато справ. Вулиці нитками запусти, щоб дівчата в них запутати. Та викуп за них цукерками брати. А мені сусіду, дядьку Петру, шибки сажею замазати, щоб спав до полудня. Хай знає, як свою Ганусю на вулицю не пускати. А ми з Назаром перетягуємо зиму з сусідами. Хай потім потилиці чухає. В мене також справ багато. Квітку в дядька Василя зачеплю на ковен. Не буде глузувати, що я малий на зріс. А мій батько розповідав, що коли він порахував, то клуні з хлопцями до ранку розібрав моєму дідові за те, що не дозволяв своїй доньці, тепер уже моїй мамі, зустрічатися з ним. У мене також справ багато. Ну що ж, дівчатка, запрошуйте хлопців до столу. Вони, мабуть, зголодніли пустуючи. А запрошуючи, поворожимо на мир, добро і щастя для України. Щоб минули Україну всі синки на пастрі, щоб крутесні ЗСУ ворогів здолали. І щоб в Україні мир і лад настав. Цей вареник із перемогою, щасливою для України дорогою. Цей із миром та ще й сиром. А ось із добром і материнським теплом. З любов'ю вареники зліпили, щоб були в тебе сили. Із талантом та вдачею, ще й щастям на додачу. Цей із розумом великим, щоб був розумним чоловіком. А тобі із сказкою бабусі та піснею матусі. З начинкою щасливою, щоб була ти вродливою. Це з щастям великим. Будеш жити гарно. А в тебе вправи з надією і силою, щоб набирали життєвою силою. А цей великий вареник ти облюбував, щоб мир і лад в Україні настав. Тітонько Солов, а ми про калиту зовсім забули. Які ви чорниці без кусання калити? Е, ні, це ви забули. Я про неї добре пам'ятаю. А ось вона, наша калита. Гарна і духмяна. Отже, вибирайте пана Калатинського і пана Коцюбинського. А давайте, хай Сашко Калатинським буде. Згідний? Згідний? А хто ж це буде паном Коцюбинським? Давайте я спробую. Пане Калатинський,
Ну, а вот, пане Коцюбинський, а куди ти їдеш? Коли ту кусали. А я буду не давати. А я вкушу. Спробуй. Здорово, пане Коцюбинський. А куди ти їдеш? Коли ту кусати. А я буду не давати. Я вкушу. Спробуй. Здорово, пане Коцюбинський. А куди ти їдеш? Коли ту кусати. Я буду не давати. А я вкушу. Спробуй. Ай, ні. Здорово, пане Калетинський. Здорово, пане Коцюбинський. А куди ти стоїш? Коли ту кусати. А я буду не давати. А я вкушу. Спробуй. Хоп. Ай. Здорово, пане Калетинський. Здорово, пане Коцюбинський. А куди ти стоїш? Коли ту кусати. Я буду не давати. Я вкушу. Спробуй. Важливо людям не стати, так і добре. Того року тобі бути паном Калетинським. Ну що, гарно всі повеселилися на наших вечорницях? Дякую вам, господине, за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий. Нехай на свята у вашій хаті буде гостей багато. І ожили перед нами ігри і забавки нашого народу. Тепер головне, щоб вони й надалі не пішли у забуття. Міцний наш рід, живе у ньому пам'ять про минуле. Тому бережіть цю невичерпану скарбницю, бо у ній гумор, щастя і світло завтрашнього дня. Ніякий ворог, ніхто і ніколи в нас не забере традицій своїх, батьківських, унікальних, неповторних. Занурюємось у них немов цілющу золоту криницю, щоб зватися по праву патріотом, українцем гордо. Зі святом Калети, з днем первозваного апостола Андрія, нехай про наш народ з незламним серцем цілим світом пісня лине, бо близько мир, перемога вже зоріє, ми вільний люд нашої землі. Благословенній Україні!